Софійка може в ньому стояти, так як вона ну, нас не ходить і не стоїть, то вона має змогу завдяки ньому стояти і бачити все навколо себе. Дуже любить стояти, каже, що вона велика, тішиться. Цей вертикалізатор незамінний лише два рази на день і по 20 хвилин, бо в Оленої донечки спінальна м'язова атрофія, слабенькі м'язи, кістки, ще й дихає дівчинка не на повні легені. Скільки рочків має? Три. Три? А як ти називаєшся? Софійка. Тому дівчатам потрібна відеоняня, прилад, який дозволить Олі відлучатися хоча б на кухню. Камера фіксуватиме, що відбувається з дитиною, і передаватиме сигнал мамі. Адже Оля, щоб зібрати кошти на вітаміни, амінокислоти, спеціальне харчування для доні, реабілітацію, плавання, масажі, творить декори на кухні, переважно ночами. Наприклад, я щось зроблю, і вона там в ліжечку чи сидить в кріслі і може впасти, і щоб я кожен раз не бігала. А деколи притулиться носиком до подушки чи до дивана і ну, не може не чути її, і ну, може, як то кажуть, задуситися, і щоб ну, не було такого випадку поганого. Іноді, як от лежить на дивані, вона так перевертається і сповзає. Дуже тішиться, що вона сповзла. Але вона не стає, і вона зразу падає. Зараз ті шопки і віночки Оля робить для благочинного різдвяного ярмарку. Він цільово збирає кошти на потребу діточок, прикутих до ліжка, якими опікується благодійний фонд «Даймо надію». Ярмарок цієї суботи у архідієцезії Римо-католицької церкви, що на Винниченка, 32. Буде святковий концерт, будуть столи з солодощами, з ковбасками, а також майстер-класи для дітей. У нас буде лотерея, і головним призом на лотереї буде мобільний телефон. Цьогоріч збиратимуть кошти на 10 відеонянь для таких сімей, як Олена, а під опікою фонду 22 діточок по всій області. Оксана Синишин, Роман Маленький, Західнет, новини.